Маю за честь запросити на сцену голову Волинської обласної державної адміністрації Бориса Клімчука. Порушуючи правила дорожнього руху і їхні, і наші, я все-таки приїхав, Зоя, бо не приїхати до тебе я не міг. Друзі, ви, будь ласка, пробачте мене за слово «ти» до Зої. Це не тому, що я фамільярний, це зовсім не тому. Це тільки тому, що вона ще така юна. Я її років через 20 буду називати Зоя «ви». Через 40 буду казати Зої, далі по батькові, там з титулами і так далі, і так далі. Це я такі слова сказав для того, щоб не хвилюватися. Бо, Зоя, бо слухати тебе без щему в душі, коли навіть серйозних чоловіків все перевертається і з'являються сльози на очах, це високе мистецтво. Це мистецтво, яке дістає. Можливо, воно дістає мене волинянина, тому що ти волинянка. Я не знаю. Мене українця, тому що ти українка. Я не знаю, чому. Але воно мене дістає до глибин, до єства, до суті моєї. Каже, слухай, голова адміністрації, чи губернатор, чи просто Клімчук, будь ліпший. Старайся бути ліпшим. Старайся весь день горіти, щоб більше освітити, так? Так ти казала, так поезія казала. Намагайся, Зоя, історія твоя – це історія Волині. І тої Волині, коли ми були зовсім молоді, юні, нерозумні, і робили масу помилок. Ми сьогодні хотіли б їх робити, ці помилки, але вже нас набагато гірше виходить. Історія Зої – це історія жінки, співачки, коли не було сліз, були сухі очі, неможливо було плакати, так було важко, а вона співала. Я це знаю, тому що на жоден місяць, де б я не губив зв'язку, свого особистого духовного зв'язку з Зоєю, а значить і з Волині, з частинкою Волині. І ти мені допомагала завжди, Зоя. Тому Я знаю, що все буде добре. Я знаю, що далі буде трошки легше, трошки ліпше. Десь важче. Але я знаю одне, що ті важкі 90-ті роки, коли було дуже важко. Ти вистояла, ти витримала. Витримали, вистояли всі наші волинські артисти. Слава Богу, і сьогодні ми співаємо, сьогодні ми чудуємося, сьогодні ми на зовсім іншому рівні. На більш високому, на більш елегантному, на більш достойному, на більш європейському. І слава Богу, тому що це не я, не функціонери від влади і не політики. Це ви витримали і вистояли, і донесли, і далі несете для всіх нас високе мистецтво. Мистецтво, направду, світового штибу, світового масштабу. За це, Зоя, спасибі тобі і всім, звичайно, твоїм друзям і колегам. Квіти, як завжди, квіти від душі. Є один момент, ну, почесна грамота, як Брежнєв, коли вже був постарше, орден одягав і казав, все, що можу, дорогою, все, що... Так, наша почесна грамота. Але я хотів вас, друзі, шанувальники таланту Зої Комарук сьогодні запитати, якщо ваші овації будуть серйозними і сильними, то я, ось яку вже дав Володі команду, я завтра підпишу подання
на президента України. Я покажу від комітету, тому що, знаєш, подання це одне діло, а коли в цій овації всі сіли в руці, підняли руки, це означає народна. Всереду там казала, віднікувалася, і кожна красива людина. Вона завжди каже багато разів ні. Але фонд прийняв рішення, тому все одно треба це робити і готуватися до серйозного концерту. У нашого друга пана Маркіяна Прохим'яка серйозно готуватися відповідально. Ми будемо вдячними слухачами. Тільки місця мало, треба робити щось з костелом, може його трошки треба розширяти. Дякую всім вам, друзі, дякую за чудовий вечір, дякую за ваші оплески в адресу Зої Комарун. Направду, вона того варта, вона того варта. І цей